Всім привіт! Працюємо сьогодні в черговий раз на полі. Працюємо на нашому UMZ з пружинною броною BPN 12 Metallic. Зараз покажу, чому цю операцію робимо і що у нас взагалі робиться на сьогоднішній день на полях. Зараз ми знаходимося на полі, де у нас, хто знає, хто в курсі, ми будемо сіяти кукурузку. Тут от зараз прямо на екрані у вас рихлення виділяється, а тут ось стоїмо на оранці. Значить, виїхали ми зробити чергове боронування. Чому? Зараз подивлюся, знайду, десь тут були. Ага, ось цього. Є представники. Ось такі, дивіться, який зелений колір прямо. Так, де воно? Ось ще виглядає. Манюня. Вон ще. Так, де у нас? Ось ще манюнечки. Лізуть до сонечка, до тепла, до всього цього діла. Ось таке. Ось така справа. Ой, краса, красуні, прямо аж око не нарадується в лапках. Так, що у нас тут ось ще? Ось, ну і таких представників. А ну, зараз рийнуся, ось дивіться. Зараз ось так. Ось так, будь ласка, ось ще не вийшли. Зараз подивимось далі, що у нас. Ну, хтось вийшов на поверхню вже, хтось не вийшов, але тим не менш. Значить, після проходу у нас виходить ось така штучка зараз. Пройду спочатку, ага, ось поглядом спіймаю. Ось ниточка, бачите? Вона вже як та паличка, ні на що не способна. Так, зараз далі пройду, бо однієї малувато буде. Ось ще, зараз, ось справа яка, дивіться, ниточка тонюсінька. Ясна справа, не наполягаю на тому, що 100% знищується, але результат дуже добрий в плані кількості знищених бур'янів. Ось ще. Бачите, я думаю. Так. Зараз ще пройдуся. Ну, по всій довжині. Ага, ось дивіться, цілий пучок. Ось, по-моєму. І он вивернеться. Ну, воно сьогодні на сонечку пропаде, це 100%. Так, зараз ще дойду до кінця. Ну, ні, більше так не бачу, ритися не буду. Чи хоча б один разок, да? Чи хоча б один разочок. Ні, тут не це. Ну, я думаю, і цього достатньо. На рихленні у нас, в принципі, можна сказати, ну, дещо чистіше на квадратний метр, але все ж таки все рівно, ось дивіться, зараз покажу. Так, де вона? Я її не бачу сам. Так. Де вона? А ось цього, Боже. При зближенні просто сам не побачу, де воно. Ось. Ну, є. Менше, чим, ну, ніж на оранці, але тим не менш є. Ось іще. Повзе. Їх теж вириває. Теж вириває не гірше, ніж на оранці. Ну, я маю на увазі по якості обробітку. Ну, тут ритися, ну, теж не точки, єсть. Менше, але єсть. Ну, відео в такому форматі більш по звітності. Зараз далі буду працювати. Це, мабуть, найприємніша робота. Знову ж таки, 12 метрів, третя передача, я літаю на гірку трошки. Ну, важкенько, там 100 обертів втрачає, але потім набирає нормально. Тобто передачі не перемикаю, працюю на одній. Працюю по діагоналі до всіх обробітків взагалі. Щодо основного, щодо боронування попередніх боронувань,
по цій діагоналі я ще не їздив. І виходить загалом нормально. Пружинки лізуть десь сантиметрів 4-5, не більше в глибину. Середній кут атаки стоїть. Так що так, от далі пропоную вам продовжити перегляд. Зроблю включення з поля, де ми будемо сіяти соняшник Аракар від НПА Пілігрім. А зараз вже завершу тут роботу на полі під кукурузку і зробимо вам далі звіт, подивимося, що там. Пару слів про нашу пшеничку. Ну, змінилася і в кращу сторону з моменту того, як ми підживляли тут сівалочкою, кидали карбамід. Бур'янців ще немає, але, ну, думаю так, що скоро вони повинні з'явитися, тому на днях треба дзвонити, напевно, в найкомфортніший магазин Аграрія Гровекс і замовляти там собі препарати. Не знаю, що саме ще будемо замовляти, але, ну, щось плану, як тріатлон чи щось наподобі того. Гровекс – комфортний магазин Аграрія. Ось поле і підсонячник, під Аракар. Значить, став я на межі, де закінчується рихлення і починається оранка. Тут дещо менше ниточок з бур'янів. Ну, тим не менш, є зараз. Намагаюся пройти і заразом показати зразочок роботи. Ну, тут менший, ага, ось є. Ось така справа, ось вона по центру, біленькі корінці бур'янців. Так, ось іще є вирвані роки життя, як то кажуть. Так, зараз ще раз подивлюся, пройду і думаю, знайду, що показати чи ні. Чи не знайду. А ну, що це у нас тут? Ні, це ячмінь засохший. Ну, ні, ну тут і менше, і так от. Ось є така ниточка довга. Ось іще маленька, як бачите. Тобто, ну, робота робиться і не дарма. Зараз перейдемо на рихлення. Подивимось, що тут у нас. Як бачите, можна і подивитися результат своєї роботи по культивації, яку тут проводилось. Дивіться, скільки засохших корінців з ячменю. Ну, в принципі, по пшениці така сама картинка. Де-не-де залишилися, звісно, зараз покажу. Ось, по центру екрана є і залишився, але, тим не менш, ну ось, а тут, дивіться, це все. Жовті плями, оце, що ви бачите, оце, ось так, це все пропавший ячмінь. Тобто, ну, в принципі, нормально КПС-ик справився своєю задачею. Зараз, ану, спробую підшукати ниту. А, ось, будь ласка, зразу. Ось манюня в пальцях, я думаю, бачите, тіліпається. Це красненьке, щось похоже або на лободу, або на щарицю. Ну, щось таке схоже. Що у нас? Ага, ось є. Зараз я її вирву і покажу. Ось, бачите, це я її видрав вже. Ну, це ще тут не робилося нічого. Тут зараз я буду за кадром вже проїжджати і робити. Ну, ось якось так, в принципі. На оранці теж схожа картинка. Тим ділом. Так що так от. Отакий відос получився в нас. Робота виконується не дарма, це 100%. Сіяти кукурудзу, ну, плануємо не раніше 20 квітня на тому полі. Соняшник, ну, я думаю, пізніше, не раніше травня, як то кажуть, як в минулому році, 5 травня посіяли і все було супер в плані чистоти. Тому нам це сподобалось, ми навряд чи будемо сіяти раніше його. Так що, ось такі справи. На цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.